Тренування із чемпіоном. У Дніпрі український борець вільного стилю, чемпіон Європи, призер Кубку світу, запросив усіх охочих на відкрите тренування і поділився секретами майстерності. Їх тепер вже знає і моя колега Олена Мандалюк. Біг, стрибки, оберти. Інтенсивна розминка з чемпіоном Василем Михайловим дається нелегко. Та попереду складніше відпрацювання прийомів вільної боротьби. Плечем притискаємо таз, аби він не піднявся. Намагаємося шукати ось це коліно і до себе його. Переступили, вирівнюємо захват і перевернулись. Василь Михайлов з Одещини вільною боротьбою почав займатися ще у 7 років, а вже у 13 перейшов на професійний рівень. Зараз це моє життя, моя робота, моє хобі. Це дисципліна, мужність. Це такий вид спорту, з дитинства розвиває мужність в людині. У його здобутках золота медаль на чемпіонаті Європи, яка, до речі, стала і першою за останні 10 років для української команди з вільної боротьби, Михайлов цьогоріч виборов і бронзу на чемпіонаті світу. Кожна медаль дуже важка по-своєму. Тут немає такого чемпіонат Європи чи інші турніри. Кожна медаль дається дуже важко. Нині чемпіон влаштував для всіх охочих відкрите тренування. Найменшому учаснику було 6 років. Прийшов позайматися і Станіслав, розповідає, вільною боротьбою займається вже 5 років. Вона допомогла мені стати ще кріпше, мужнішим. Навчила мене терпіти біль. Мета – стати сильнішим, вийти на світовий рівень і перемагати. Здебільш популяризацію спорту займаються ті фанати спорту, які досягли якогось успіху не тільки в спорті, але й в житті в чомусь. І підтримуються таким чином. Підтримуються яким? Ну, будуються нові зали, проводяться змагання, створюються всі умови для того, щоб діти могли займатися спортом і виходити на якийсь рівень, на максимальний рівень. На новий рівень з перших прийомів переходять учасники тренування. Для мене це достатньо новий захват. Для мене це достатньо новий захват. І, мабуть, для мене найтяжче – це сісти на противника. Достатньо ефективний захват. Чемпіон поділився зі спортсменами і коронним своїм захватом. Він встає, запустив дві руки, взяв хороший захват і накатів. Часто цей прийом виручав Василя. Він міг програвати 3-0, до прикладу, переводить в партер і робить свої там 5-6 балів з одного захвату. Спортсмени, навіть юні, секрети від чемпіона намагаються старанно виконувати, адже розуміють, в майбутньому вони їм знадобляться для перемоги. Потрібно перевіряти в бою. Важко? Ні, нічого складного. З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».